Підбуваємо інформаційні підсумки п'ятниці. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Відновлення доріг, коли чекати на ремонти. Нові проекти економлять часу та фінансів. Трудове рабство, як себе оберегти. Небезпечна рослина, квітка, комахоїд. І знову втрати на Сході. За минулу добу у ході бойових дій один військовослужбовець об'єднаних сил загинув та один отримав поранення. Про це повідомили у прес-центрі об'єднаних сил. Упродовж минулої доби противник 32 рази відкривав вогонь по позиціях українських військ. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь по захисниках Кримського, Луганського, Південного, Новгородського, Пісків, Водяного та Широкіного. Разом з цим окупанти поблизу Гнутового застосовували протитанкові керовані ракети. Юлія Тимошенко запросила українців розпочати дискусію про те, хто є моральним авторитетом нації та країни, і хто в разі ухвалення нової конституції міг би стати потенційним членом Національної асамблеї самоврядності. Як написала лідер партії «Батьківщина» на своїй сторінці у Фейсбуку, у проєкті нового суспільного договору нової конституції, який вона запропонувала під час форуму у Києві, передбачено формування Національної асамблеї самоврядності з моральних та духовних авторитетів нації, а також з голів всеукраїнських асоціацій. Саме ця асамблея виконуватиме функцію контролю суспільства за владою. Як правило, це питання викликає найбільше дискусій під час обговорення нового курсу. Люди легко пригадують моральних авторитетів нації з минулого, з історії, але не можуть дійти згоди щодо своїх сучасників, сказала політик. Юлія Тимошенко також зазначила, що їй було б цікаво почути думку українців. Міжнародний валютний фонд схвалив оновлений план України щодо створення антикорупційного суду. Таким чином Україна стала на крок ближче до отримання наступного траншу – 2 мільярди доларів. Про це повідомила речниця МВФ. Однак, як зазначається, вирішення проблеми антикорупційного суду недостатньо для розблокування наступного траншу. Нагадаю, з липня 2017-го Україна перебуває в складному переговорному процесі з МВФ з газового питання. Фонд наполягає на підвищенні ціни газу для населення, яке, за різними оцінками, може становити від 30 до 60% з огляду на зростання цін на міжнародних ринках, тоді як прем'єр-міністр вважає таке різке підвищення невиправданим. На Закарпатті до кінця тижня пенсії виплатять у повному обсязі. В органи пенсійного фонду області звертаються пенсіонери, які наразі ще не отримали липневу пенсію. Ситуацію з цього приводу прокоментувала начальник головного управління пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентик. Дійсно, в другій половині липня виникла затримка із виплатою пенсій. Хочу підкреслити, що така ситуація склалася не тільки в Закарпатті, по всій Україні, пов'язана вона з технічними причинами. На рівні держави виник касовий розрив надходжень єдиного соціального внеску, адміністрування якого здійснюють органи Державної фіскальної служби. Просимо вибачення пенсіонерів за затримку у виплаті їхніх пенсій. На сьогодні поштові відділення профінансовані в повному обсязі, включно по 25 липня. У банківські установи – по 22 липня. До 27 липня буде завершено фінансування пенсій з 23 по 25 липня, які виплачуються через банківські установи. З боку органів пенсійного фонду області жодної затримки не було. Всі кошти, які надходять в пенсійний фонд, одразу спрямовуються на виплату пенсій, повідомили Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Чергове судове засідання відбулося в Мукачівському міськрайонному суді по справі жорстокого вбивства, що сталося в місті в січні цього року. Підозрюваний досі під вартою, чи з'явились нові подробиці у цій справі? Дивіться далі. Чергове слухання у справі резонансного вбивства сьогодні відбулося у залі Мукачівського міськрайонного суду. Нагадаємо, на попередніх засіданнях допитали потерпілу, дослідили письмові докази, подані у цій справі. І наразі за встановленим раніше порядком розгляду справи вивчали зібрані у ході досудового слідства речові докази та відеоматеріали. На відео із камер спостереження сусідніх біля місця скоєння вбивства будинків зафіксовано чоловіка, якого певні свідки за манерою ходьби впізнали і вказали, що це саме підозрюваний. Ми бачимо проходяща людина. В напрямку руху, з якої вулиці, в напрямку якої? До перехрестя вулиць, як я вже наголошував, Петра Фідельникова, яка розташована. На відеофіксаціях також видно, як до будинку підозрюваного вночі приїжджає автівка одного із свідків. За версією слідства, підвозили Едгарда Бішка і його батька. В цьому відео зараз буде видно, як батько обвинувачений, який відкриває двері, і до того виїжджає. Який привозив батька, а також Бішка, виїжджає, як відповідав, подальше додому, і з показів свідків бачить, які впізнають, що вийшов на вулицю Бішко, подивився по сторонам і повернувся до будинку.
Під час засідання розглядали речі померлого та один із доказів – килимок із автівки, на який підозрюваного підвозили в ніч із 5 на 6 січня. Саме на цьому килимку експертиза знайшла кров померлого. Ми бачимо кількість величезну. Локалізація їх де, будь ласка, прокурор, прокоментуйте. Найбільша локалізація. Найбільша локалізація є нанесення в районі шиї, ззаді шиї. І ми бачимо, це неодноразові в одне й те ж місце. І так як капюшон був опущений, це все говорить, що це все проходить в одному районі, в області плечей, спини, шиї, верхнього тулуба людини. Верхньої частини. Ну, а так само інші вже, коли людина була, коли померший, міг бути в горизонтальному положенні. Білими, що відмічено цими? Це відмічено місця, де виявлені сліди від згідно експертизи, на яких видано сліди крові помершого. Оскільки днями вже мав зійти термін тримання під вартою обвинуваченого, розглядали також питання про продовження терміну. Сторона захисту Едгарда Бішка висловила клопотання про зміну запобіжного захисту на більш м'який – цілодобовий домашній арешт із електронним носієм. В даному клопотанні відмовити і застосувати, брати домову під захист на більш м'який вид запобіжного заходу. У вигляді тримання під вартою цілодобовий домашній арешт носієм електронного браслету. Колегія суддів взяла до уваги думку обвинувачення та захисту і ухвалила рішення не змінювати запобіжного заходу, а продовжити його терміном на 60 діб. Суд постановив продовжити дію запобіжного заходу вели тримання під вартою застосовано відносно Бішкова Едгара Андрійовича, обвинуваченого вчинення кримінального порушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 115 на срок, що не може перевищувати 60 днів, тобто до 24 вересня 2018 року включно. Наступне засідання, на якому будуть допитані свідки, відбудеться 19 вересня о 14:00. Хочуть підзаробити, а в результаті стають заручниками злочинців. Щороку жертвами торгівлі людьми стають тисячі чоловіків та жінок. Мова йде про трудове та сексуальне рабство. Як не потрапити на гачок зловмисників та оберегти себе та своїх рідних – дивіться у сюжеті. Довгоочікувана робота за кордоном, як надія на краще життя, не часто, але може обернутися трагедією. А золоті гори, які обіцяють роботодавці, перетворюються на рабство. Торік правоохоронці зафіксували 8 потерпілих від торгівлі людьми. Цього року відкрили 3 кримінальні провадження. Щоб не потрапити на гачок злочинців, радять не довіряти малознайомим. Паспорт громадянина України, внутрішній, закордонний, нікому не можна передавати, крім установ там, консульства, посольства. Якщо ви виїжджаєте працювати за кордон, а ви виїжджаєте на туристичній візі, це вже фактично ви там будете працювати нелегально. Рекомендують обов'язково перевіряти і фірми роботодавців. Вже цього року статус постраждалого має одна особа, ще 3 проходять процедуру його отримання. Таким людям держава виплачує 5 000 гривень. Але реальні цифри куди кричущі. Громадяни просто бояться про це говорити вголос. Тому фахівці вкотре наголошують, при зверненні за допомогою уся процедура повністю конфіденційна. Вони перелякані, вони можуть бути навіть залякані їхніми минулими роботодавцями. Всі їхні дані не можуть бути розголошені і їхні права захищені законом України про протидію торгівлі людьми. В Україні від торгівлі людьми постраждали 85 жінок, 5 неповнолітніх та 7 малолітніх дітей. На Закарпатті про дітей не йдеться. Частіше від трудової експлуатації на гачок попадаються чоловіки, а це 60-70%, решта – сексуальна. Свої жертви зловмисники везуть до Росії та країн Європи, буває Азії. Завдяки тим громадянам, які зрештою звертаються, вдається піймати і самих торговців. Якщо говорити за 6 місяців, то підрозділу Національної поліції України виявлено 186 фактів, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 149 Кримінального кодексу України, що на 29% більше, ніж за аналогічний період 2017 року. В минулому році це було 144 факти. За вказані кримінальні правопорушення оголошено 122 підозри, вчинені злочини 66 особам, з яких 27 заарештовані. Якщо вже так сталося, щоби потрапили в халепу, не варто зволікати. І так само звертатися за допомогою на гарячі лінії 102 та 527. Так само можуть звертатися і рідні, які запідозрили неладне.
Пасажирські перевезення в Україні чекають на зміну правил, які дозволять посилити безпеку пасажирів. Про це розповів міністр інфраструктури України Володимир Омелян. За словами міністра, першочергове завдання – якомога швидше максимально зменшити смертність та травматизм на українських автодорогах. Люди, купуючи квиток, мають бути впевнені у своїй безпеці. Електронний кабінет перевізника спростить життя підприємцям і сприятиме більш ефективній роботі. GPS-трекери допоможуть виконувати моніторинг і віддалений контроль транспорту. Будь-яке відхилення від маршруту буде відразу видно. Тахографи дозволять зменшити кількість порушень швидкісного режиму, часових норм роботи і відпочинку водіїв. Завдяки всім цим змінам і нововведенням ми зможемо зберегти на дорогах життя і здоров'я сотень і тисяч наших громадян. Забезпечимо баланс інтересів бізнесу та держави, зазначив Омелян. Районні дороги загального користування ремонтувати капітально. Таке рішення прийняла обласна влада. Тож ямкові ремонти дорожники здійснювати вже не будуть, а після виготовлення проектно-кошторисних документацій на усі проблемні автошляхи районів та проведення тендерів розпочнуть їх відновлювати. Наразі на 2,5 тисячі кілометрів таких доріг області виділено 215 мільйонів. Хоч, за словами чиновників, ця сума й невелика, та фінансування згодом обіцяють продовжити. Таке бездоріжжя між ужгородськими селами вже терпіти не сила, кажуть місцеві жителі. Дорожників чекати втомилися, тому самі час від часу латають ями. То будматеріалами, то камінням. Звісно, ситуацію це вирішує зовсім ненадовго. Ремонтуємо реально самі, як можемо. Засипаємо ямки теж таким стройматеріалами. Одна з найгірших ділянок у напрямку села Худліво від селища Середнє. Тут про дотримання правил дорожнього руху навіть мова не йде. Щоб об'їхати вибойну, доводиться виїжджати на зустрічну смугу руху. Постійно машини ламаються, всі нарікання. Тим часом в департаменті будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА кажуть, усі районні дороги розпочнуть ремонтувати капітально вже цього року. Таке рішення прийнято і погоджено керівництвом області. Ямкові ремонти дорожники здійснювати вже не будуть, а після виготовлення проектно-кошторисних документацій на усі проблемні автошляхи районів та проведення тендерів розпочнуть їх якісно відновлювати. Наразі на 2,5 тисячі кілометрів таких доріг області виділено 215 мільйонів. Хоч цієї суми наразі й недостатньо, втім фінансування згодом обіцяють продовжити. В обласній адміністрації прийнято таке рішення, щоб починати капітальні ремонти. І проекти, які виготовляються на капітальний ремонт, проходять державну експертизу. Тобто ми чітко знаємо, що все, що є в проєкті, відповідає державним будівельним нормам. Після проведення тендеру безпосередньо підписується договір з переможцем. Ну і відповідно переможець, який отримав право зробити роботи, він повинен зробити їх якісно. Зараз завдання районних адміністрацій – виготовити проектно-кошторисні документації на всі проблемні автошляхи. Однак це потребує певного часу. Проект виготовляється не за один день, він не може виготовитися за тиждень. Тобто проектна організація, група людей, тобто двоє-троє осіб, йдуть на об'єкт. Якщо об'єкт довжина дороги 20 кілометрів, то кожен метр дороги треба пройти не в транспортному засобі, а пішком. Записати кожну ямку, кожний дефект, промивку, прочистку водопровідних мереж. Тобто це є комплекс робіт. І вони виконуються, ну, один проект треба 2-3 неділі безпосередньо, щоб пройти всю дорогу, яка орієнтовно 20 кілометрів має. Тож стартувати роботи повинні вже цього року на усіх напрямках. Румунська підрядна фірма, яка ремонтує дороги на Закарпатті, зокрема й на Рахівщині, працюватиме й надалі. Однак через відсутність вагонів для поставки щебеню проводитимуть підготовчі роботи, які не потребують асфальту. Про те, як виходять з ситуації, розкаже Андрій Білканич, який поспілкувався з підрядниками та обласними чиновниками. Відсутність товарних вагонів, які відіграють основну роль у транспортуванні сировини для асфальтних заводів, зокрема щебеню, почала відображатися на ремонті закарпатських доріг. Так, зокрема, в Рахівському районі підрядна організація, яка займається дорожнім ремонтом, не в змозі його продовжувати через відсутність асфальту. На Закарпатті ми працюємо з 2017 року. У цьому році також виграли ряд тендерів на ремонт доріг переважно в Рахівському районі. Відкрили навіть власний асфальтний завод. Сьогодні ж головна проблема в нашій роботі – це відсутність матеріалів для виготовлення асфальту, за які ми заплатили ще в червні, однак до нас вони так і не дійшли. Сьогодні румунське підприємство продовжує працювати. В силу своїх можливостей підрядник виконуватиме технічні роботи, до яких не потрібно залучати асфальт. Однак без нього завершити виконання поставленого плану дорожнього ремонту неможливо. Завозити ж асфальт з Румунії, як це робили в минулому, піднімає його ціну щонайменше вдвічі, що є нерентабельним та потребує більшого фінансування.
Враховуючи ситуацію з поставкою щебню, ми завозили асфальт з Румунії. Однак це значно збільшує його оціночну вартість. Наразі ми змушені призупинити роботи, поки не вирішиться це питання. За цей час намагатимемось зробити всі технічні роботи, в яких не потрібно залучати асфальт. В обласній адміністрації кажуть, неодноразово зверталися до уряду з проханням усунути проблеми з поставкою залізничних товарних вагонів. Частково проблема зрушила з місця, коли було розблоковано 60 вагонів з щебенем, які таки прибули до області. Однак на цьому все не закінчилося. До прикладу, один асфальтопереробний завод потребує за добу до 100 вагонів з щебенем. Тож проблема наразі залишається відкритою. Компанії проплатили. Буквально вже десь 3 місяці проплачені кошти за матеріали, але залізниця ніяк не може їх транспортувати до заводів. В області вже побудовано 15 нових сучасних заводів, які готові працювати і випускати асфальтобетон в районі 4000 тонн на добу. На сесії обласної ради також було звернення обласних депутатів про те, що є проблема. І одна із таких проблем, де призупиняється виготовлення асфальтобетону і починають забирати техніку з об'єктів, тому що недоречно, щоб техніка стояла, якщо немає з чим працювати. Що ж до фінансування, то, як зауважив очільник департаменту інфраструктури, сьогодні в області проведено тендерів на суму близько 1,5 мільярда гривень. Однак Закарпаття в цьому році отримало тільки 218 мільйонів. Ця сума не в змозі покрити всі потреби. Наразі ж намагаються привести до ладу найбільш занедбані дороги, ремонт на яких не проводився до 30 років. Молдова обійшла Україну по рівню заробітних плат серед країн колишнього пострадянського простору. Зокрема, за даними Інституту соціальної політики, за підсумками 2017-го реальний рівень заробітної плати в Республіці Молдова склав 308 доларів, тоді як в Україні цей показник знаходиться на рівні 273 долара. У 2017-му Україна також обійшла Республіку Білорусь та Казахстан. Жителі цих країн отримують в середньому по 459 та 422 долари відповідно. У той час у 2017-му реальний рівень заробітної плати в Таджикистані склав 137 доларів, в Киргизстані – 216 доларів. Це найнижчі показники серед країн колишнього пострадянського простору. Ну а найвищий рівень заробітної плати залишається в Росії – 670 доларів. Підвищення цін на залізничні квитки в Україні у 2018 році стало об'єктивною необхідністю, адже пасажирські тарифи не зростали вже 4 роки. Про це розповів міністр інфраструктури Володимир Омелян. Він пояснив, «Укрзалізниця повинна підвищити якість сервісу». Міністр нагадав, що після зростання тарифів заплановані зміни. Вперше за багато років у компанії з'явилося понад мільярд доларів на капітальні інвестиції. Втім, насамперед кошти вкладатимуться не в пасажирські перевезення, а у вантажні. Глава Мінінфраструктури уточнив, що вартість пасажирського квитка покриває витрати «Укрзалізниці» на саму поїздку тільки на далеких напрямках. Приміське залізничне сполучення залишається збитковим. Нагадаю, в Україні з 30 травня вже подорожчав проїзд залізницею, а до кінця 2018 року «Укрзалізниця» підвищить тарифи на проїзд у потягах до 25,5% сумарно. Комфорт та безпеку потягів «Укрзалізниці» можна перевірити на високогірній станції «Щербин», що на Великоберезнянщині. Тут, як і в багатьох населених пунктах, є платформа для пасажирів, однак користуватись нею дуже важко. Переконалась у цьому мої колеги, тож далі більше. Станція «Щербин» є останнім пунктом зупинки потягів перед тим, як подолати Ужгородський перевал та досягнути Львівської області. І хоч тут практично ніхто не проживає, а сама станція є технічною зупинкою для потягів та електричок, які мають змогу розминутися, люди часто користуються цією зупинкою. Проте вийти чи зайти у вагон пасажирам складно, так як по незрозумілій причині зупиняються вони на дальній колії, яка знаходиться не біля платформи. Неодноразово втручалися випадки, коли люди не можуть злізти на перон, на оцей бетонний, і дитинка один раз розбила собі голову, і старички, які збирають ягодки, якось, ну, мають право существувати, бо ліс їх кормить. І вони бідні з тими ведрами і афинами, і не може піднятися. Щодо комфорту залізниці, на власному досвіді переконався Григорій Олексійович. Чоловік одного разу навіть не зміг зійти з електрички, оскільки остання, не простоявши навіть хвилини, рушила далі, тим самим затиснувши літнього пасажира у дверях. На щастя, була зима, і чоловік зміг вибратися та стрибнув у сніг, який убезпечив його від отримання серйозних травм. І такі випадки на станції – часте явище. В минулому році дедушка по гриби їхав, сумка залишилася, руку закрило,
Ну, ми крику наробили, електричка стала. Ви самі бачили, скільки стоїть. Може стара людина вилізти з тої електрички. Це диспетчера безмозглиє там. Чого ж ти на платформу її не ставиш? Влітку охочих сюди приїхати досталь, адже тут багато ягід та грибів, не говорячи вже про туристів, які полюбляють гори. Однак, обираючи залізничний транспорт, людина повинна докласти неабияких зусиль. Більше того, зі слів місцевих, бувають випадки, коли до електрички потрібно пройти під вантажними вагонами, які чомусь зупиняються біля платформи. А це вже реальна загроза життю та здоров'ю людини. На Тячівщині у воді Ополя вилучили наркотики. Група реагування патрульної поліції Тячівського відділення зупинила в селі Грушево автомобіль «Опель Вектра» за порушення правил дорожнього руху. За кермом транспортного засобу перебував 36-річний мешканець Буштина. У нього виявили 100 грамів марихуани, пігулки, схожі на такі, що містять наркотичні речовини, та засоби для куріння заборонених речовин. Речові докази направили на експертизу. Поліція освідчила водія на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Встановлено, що він був тверезий. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Поліція Ужгородщини затримала переправника нелегальних мігрантів з України до ЄС. Під час проведення профілактичної операції мігрант біля села Глибоке у лісосмузі правоохоронці виявили нелегальних мігрантів. У 5 іноземців про собі не було жодних документів. Натомість за кермом авто Volkswagen Passat перебував 35-річний уродженець іншої держави, який вже тривалий час проживає в Україні, а саме у місті Чорноморськ Одеської області. За фактом правопорушення поліція відкрила кримінальне провадження за сприяння незаконній переправі нелегалів через держкордон. Одружитися за 24 години та отримати свідоцтво дитини про народження і реєстрацію в пологовому – найпопулярніші проекти Міністерства юстиції. Та найближчим часом на Закарпатті стартує ще один проект – Open Space, який включає 12 послуг у режимі онлайн. Тож далі мої колеги з подробицями. На Закарпатті проєктом Міністерства юстиції шлюб за добу вже скористалися 257 пар. По Україні їх 37 тисяч. Найшвидше весілля зіграли за 15 хвилин від моменту подачі заяви. У області проєкт діє в Ужгороді, Мукачеві, Тячеві та в селі Кам'янеця Ужгородського району. А тому в області провели семінар, щоб підбити підсумки роботи. З 25 по 27 число в місті Ужгороді буде відбуватися короткостроковий семінар тематичний з відділами ДРАЦ. Присутні у нас будуть всі начальники відділів ДРАЦ по областях та місті Києві, також всі начальники-керівники відділів ДРАЦ Закарпатської області. Обтяжливою процедурою для населення було і поставлення апостилю. Зараз вже можна зробити на місцях, не витрачаючи часу та коштів. Треба було їхати в Київ з усіх областей. Сьогодні в будь-якому відділі раз можна отримати, які підключені до цієї послуги, можна замовити цю послугу і також в електронному вигляді отримати цей апостиль. На цьому проекти Мін'юсту не закінчуються. В Україні стартував сервіс Open Space, за допомогою якого громадяни мають змогу отримати з 12 різних послуг у режимі онлайн, що унеможливить корупцію. Офіси Open Space тільки починають відкривати. Вони вже є в семи містах. Найближчим часом він з'явиться і в Ужгороді. Щоб запустити сервіс, уже підготовлені і спеціалісти. Відкритий простір, який буде дозволяти без черги, за допомогою електронної черги, за допомогою оплати можливості платних та державного мита безпосередньо в відділі через термінали відповідні банківські, отримати ту чи іншу послугу дуже швидко, оперативно, якісно. Ну а власне для батьків певно, що найкращим проєктом стала видача свідоцтва та реєстрація місця проживання малюків безпосередньо в пологовому. Щоб він вам давав спати, спав гарно сам, ангела охоронця і всього вам гарно. Окрім того, ця процедура суттєво допомагає громадянам ромської національності, де зазвичай це є болючою темою. З 2015 року усі новонароджені документовані. Була проблематика з дітьми старшого віку, але і ті продовжують отримувати свідоцтва та паспорти. Закордонні паспорти видають без затримки по всій Україні, про це розповів голова Державної міграційної служби. За його словами, документи видаються у встановлені законодавством строки – протягом 7 та 20 робочих днів, у залежності від суми оплаченого адміністративного збору.
Протягом останніх 2 років у всіх областях України було суттєво збільшено потужності з оформлення паспортів. У підрозділах міграційної служби кількість робочих станцій для оформлення біометричних документів збільшено більш як у 3 рази. У населених пунктах, де місцева влада запровадила прийом заяв на оформлення біометричних документів, у центрах надання адмінпослуг черги на оформлення на сьогоднішній день практично відсутні. Загалом, починаючи з січня 2015-го, в Україні було оформлено близько 9,5 мільйонів біометричних паспортів для виїзду за кордон, за якими українці можуть подорожувати до країн ЄС без віз. Торік на Закарпатті на 100 новонароджених дівчат припадало 106 хлопців. Чисельність жінок в області, за оцінкою, станом на 1 січня 2018-го становила 654 тисячі осіб, або 52% від загальної кількості наявного населення. У 2017-му народилось 14 600 немовлят, з них 7 тисяч дівчат, що становить 48,5% від загальної кількості народжених. На 100 новонароджених дівчат припадало 106 хлопців. Таке перевищення зберігалося в усіх містах та районах області, окрім міста Чоп, Мукачівського та Перечинського районів. Із загальної кількості народжених 6200 немовлят народжені жінками у віці до 25 років, 4,5 тисячі у віці 25-29 років, 200 – жінками після 40 років. Усе більше дітей народжуються поза шлюбом. Із усіх новонароджених малюків 3200 дітей народилися у жінок, які не перебували у зареєстрованому шлюбі, що склало 22% від усіх народжених малюків. Літо – пора цвітіння найрізноманітніших дерев та рослин. Серед них є доволі унікальні. На Закарпатті у липні пік розквіту росички. Що це за дивоквітка і чому її так бояться комахи, розкаже Яна Шершу. Коли хтось говорить про рослини хижаки, то в уяві відразу постають екзотичні болота чи якісь джунглі. Проте аж ніяк не закарпатські місцевості. Однак є такі рослини і у нас. Називаються росички, і пік їхнього цвітіння якраз у липні. Росичка відноситься до роду багаторічних болотяних комахоїдних рослин з родини росичкових. На листках, зібраних у прикореневу розетку, розташовані волоски, кожен із яких має на кінці велику яскраво-червону головчасту залоску, що виділяє секрет – клейку блискучу краплинку, схожу на росяну. Звідси й назва – росичка. Вона має листочки, на яких є ворсинки, які виділяють клейку речовину. І якщо попадає якась комашка, чи мураха, чи муха, чи ще якась інша, то вона приклеюється і вже не може відірватися. І ця клейка речовина, вона виконує роль свого роду фермента, який розщеплює, розкладає цю комашку, і рослина цим живиться. На території України поширені 3 види росичок. В Національному природному парку «Зачарований край» росте росичка круглолиста. Знайти її нелегко, оскільки вона полюбляє болотисту торф'яну місцевість, яка є не дуже доступною та й не особливо привабливою для пересічних громадян. Вони тут аборигенні види, виходить, на болоті. Тому що як є, має бути відповідний режим зволоження, і вони при цьому зростають. Якщо рівень зволоженості там ґрунту чи торфу низький, то ці рослини не спостерігаються. Територією Національного природного парку, де росте росичка, проходить кілька туристичних маршрутів. І досвідчені провідники зазвичай розповідають про цю рослину, а також про інші унікальні, що поширені на території НПП. На даній території є з лідникового періоду травичка Верес. Інші маршрути проходять з Кам'янки, із Підгірного. Туристичний маршрут Смириковий камінь. І це якби гора Бужор, туристичний маршрут. Тож, якщо прагнете побачити унікальні рослини, вам у Національний природний парк «Зачарований край». Найтриваліше затемнення місяця 21-го століття українці зможуть спостерігати вже сьогодні ввечері. Воно також співпаде з великим протистоянням Марса. Астрологи кажуть, що це вкрай незвичне поєднання і воно матиме потужний вплив на кожного з нас. Час до і після місячного затемнення буде поворотним у долі багатьох. Відкриються такі обставини і перспективи, які можуть повністю змінити плани на майбутнє, кажуть астрологи. Тож варто уважніше обміркувати, починати чи не починати протягом цього тижня важливі справи. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите.
Дороги Тячівщини ремонтують з новим покриттям. Сесійне засідання хуські депутати засідали. Це вся інформація на сьогодні. Завжди бажаю вам віри у краще. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.